шановні друзі, я вітаю вас і хочу поділитися з вами своїм фірменним рецептом. Дивіться і запам'ятовуйте, як робиться квас. Береться банка, трьохлітрова. Беремо соку, літру. Добавляємо 2 літри холодної води. Пропорція 1 до 2. Добавляємо 3 ложечки цукру. Добавляємо ложечку каверщини. Кидаємо 1 ложечку ріжі. Потім це все змішуємо. Можна під спів пісні. Каштани, каштани, каштани. Каштани, каштани, каштани. Софії лаври хрести. Кияни, кияни і вся Україна. Ви сестри мої і брати. Отже, приготували і залишаємо цей напій на цілий день або на цілу ніч. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати. Бо хрещений батько мій, хто хрещати, хто хрещати. Ну що ж, мій подарунок Олексію Суханову готовий.